Да? Так що ми будемо робити? Насипай. Кого? Їсти. Їсти? Насипай? Да. Що, нема що насипати? Вон стоїть у сечі котлети, блядь, стоять в холодильнику в такій самій банці. Які котлети? Такої самої банки. Так устань, принеси. Та ну, Сань, я не можу, знаєш, як у мене ноги болять? У тебе ноги болять? Да. Та це ти найобчик, блядь. Номер один, блядь, у форі в Україні, блядь, ноги болять. Я після операції, блядь, хожу, як конь бігаю, а він, блядь, піздец, Денчик. Я їбу, хуєю пляшу, нахуй. Єбать. Ноги болять, у кого? У кого? Що за котлетами пішов? Здрасте. Здрасте, я ушов. За котлетами пішов. А двері-то замкнуті, блядь. Денис. Ти Денис. Ти знав, що ти Денис? Тебе ж не Віталік звати. Ти ж Денис. Да? Да. Ну, а то всі кажуть Гена, Гена. Я кажу, який це Гена? А ти це знаєш, Денис? Що Віталя спалив, що зайшла і що? Я, короче, в душі купав. Подожди, візьму котлети, щоб ніхто не чув. Зараз, да буде світ, їбать. У нас тут, короче, світ, датчик движення, охуєнний вообще. Блядь, а де котлети? Денчик, іди дивися, я не знаю. А ні, я знайшов. Знайшов. Да, котлети домашние, ебать. Отвечаю, котлети домашние, ребята. Домашние котлеты. Они вкусный пиздец, котлеточки. Котлетусечки. И сатя-тя. Мусечки-мусечки. Такая баночка. Она даже банка вкусная. Есть можно, нахуй. Не будет, блядь, зимо котлеты, оближем жир. Будем есть банку, бо запах останется, блядь. Котлет. Ебать. Де? Денчик. Как дела? Заебись! Охуеть! Мы тут давно! Мы тут давно! Ебать нас, ёпта, бля! Да? Манька моя, сермановая. Шо там, котлеты достаешь? Котлеты. Котлеты. Заебися. Хуна, ты приебал. Ебать, а шо у нас три пачки соли, блядь? Шо за хуйня? Дивись, соль. Ебать. Що ж різниця, це був фокус, блядь, Денчик, це був фокус. Це був охуєнний фокус, зараз покажу. Із пачки солі вирізла банка, що це? Аджики. Як відкрити? Зубами, нахуй, зубами. Відкривай! Зубами. Та, Денчик, зубами. Давай зубами відкрию, хочеш? На. А знімай на відео, як я відкриваю зубами. Зараз, бачите? Так, громкость не додавай. Я с мамой открою вам банку консервы. Это на це ебануто. А ты открывал когда-нибудь? Да. Сто раз нахуй. Це він ебать вояка у нас нахуй. Він же знає, як паштети открывать, ебать. Да. Поганих условиях. Оп, или ебать, не знаю. Открыв зубами нахуй. Нехуй делать. Ще лучше железна кружка. Саня, я не кажусь старим із-за того, що я бухаю. Ще лучше. Ти... Это ж Ленька, алкаш наш, от идет, идет по городу. Говорят, не, реально, у мене морда не алкаш. Чуюсь, нет. Те морда Хрона, блядь, Едика. Блядь, отчима мого, нахуй, понял. Блядь, я фокус скажу, если есть железная кружка, блядь, то кружка на, нужно нахуй открыть. Це в армии все делает. На телефон. Давай. У нас сьогодні взагалі вечір тайн і секретів. Як ми пиздим котлети, їмо пизджену аджику. Хоча ні, шучу, це все наше. Це у нас пиздять. Що в нас крали? Яйця, блядь. М'ясо, нахуй. А камера є, но, блядь, перематувати ніхто не хоче. Яка, вкусна, Денчик, да? Прям заєбісь, да? Прям будемо їсти. Аджика взагалі бомба, да?
Аляха що, забрав свою тарілку свині? Ти себе поліз, що я хотів. А Лесик тарілку котенка забрав, його тарілка така була. Велика, велика. Да, Лесик, помниш, яка в тебе вона була велика? Ми вспоминаємо це вас, Ляха, Лесик, блін, пацани. Капец. Ой, слава Богу, ми поїхали. Ви нас заїбали. Ми хрестимося. Уже я третій раз хрещу. Слава Богу. Коли ми думали, вже це случиться. Їбать. Реально. Так жорстко гнать. Ну це піздец, блядь. Друзі, hello my friends. I happy to see you this land, блядь. Турум пам пам. Тум. Я це люблю Макдональдс. Ну в нас лучше, блядь. Домашні котлетки. Аджика. Огурці свіжайші. Блядь, у нас все свіжайше, ще й водки ще, і даже водка є, Денчик, ти це знав? Я не хочу. Можно в морозилочку положить, будет хорошая как раз. Холодненькая. Это не алкаш, а ты же вообще пиздец. Нет, я не алкаш. Не надо это казать людям, а то, блядь, я никогда жінку не найду, блядь. Ну смотри, он может бухать тупо всю жизнь. Да. Но или нет, человек, то який оце поставив собі цель жизни, бухати переродився, він зрозумів, що йому треба бухати. Мене Бог поцілував в печень, понимаєте, їбать. Мене Божий дар, да? Кстати, УЗІ було, сказали, да, поцілував нахуй. Печень Бог. Вона в мене як младенця. Коклета, блін, спасибо. Хто це коклети делав? Кому спасибо казати? Мама. Як її звати? Оля. Мама Оля, Дениса Максименко, спасибо вам за котлеты. Вкуснейшие. У вас руки золотые вообще. Да понятно. Друзья, спасибо вам. Надеюсь, вы побачите это видео. Лучше вам его не бачить. Нам ну фраку. Ну дивись, да. Спасибо, мама Оля. Катька, не показывай мамке видео. Не надо этого делать. Деня, скажи, ты старший брат. Ну, в коем случае, я тебя люблю. Да, это опасно, Катька, не надо. Это послание. Просьба, мольба, молитва. Вот так вот, будем есть котлеты. Все. Дай, Денчик, все, хватит. Мамка скажет сразу, ты наркоман. Да. Скажи, наверное, видео... Ну, мені скажуть, ти наркоман, ти колишся, нахуй. Так, а по-любому вони всі це кажуть. Мене бабушка теж казала, що я наркоман. Так? Да? Я тобі кажу. Сигарету обично внизу курю, вона каже, що траву. Наркоман, каже? Ага. Та гікаєте, ми просто сміялись, поняв. Ну, реально а просто сміялись. А представ, син наркоман в сім'ї, це ж пізда. Да, це горе. А дочка ще хуже. Да. Потому что дочку ебуть? Правильно? Да. Вот. А котлеты едят потом. Да. Что ты про нас, что ли? Что про нас? Бачите, ты там репутацию нахуй зарабатываешь, сука. Люди на улице побачат, блядь, вообще, сука, скажут, не узнали нахуй. Да. Все. Мы жрать. Жрать и жрать. Да? Да. Да. Все.